На території Миколаївщини протягом доби сили протиповітряної оборони знищили 22 безпілотники армії Російської Федерації. Два місяці в очікуванні результатів ДНК-експертизи, щоб мати можливість поховати сина. Свою історію жителька Миколаєва Світлана розповіла Суспільному. В селі Білозірка Первомайської громади вирішують долю дитячого садочка. Російські обстріли нанесли збитків закладу на 2 мільйони гривень. Миколаївська обласна військова адміністрація з посиланням на оперативне командування «Південь» повідомляє, 27 вересня та в ніч проти 28-го на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили два розвідувальних безпілотники «Орлан» та 20 ударних шахедів 131-136. 27 вересня близько 21:44 російська армія атакувала ракетою «Миколаїв», влучили в об'єкти інфраструктури на околицях міста, внаслідок чого загорілася суха трава, поранених немає. Також ввечері 27 вересня о 22:40 у Сухоїланецькій громаді уламки безпілотника російської армії, збитого силами протиповітряної оборони, пошкодили лінію електропостачання. Поранених немає. 28 вересня вночі о 2:50 у Степівській громаді уламки безпілотника пошкодили господарчу споруду. Поранених немає. І зранку 28 вересня о 4:05 армія Російської Федерації артилерію обстріляла акваторію Чаківської громади. Також без поранених. Фізичним особам Миколаївської та Херсонської областей, які мають землю для ведення особистого селянського господарства, виплачуватимуть допомогу. Розмір її становить 3318 гривень за одну сотку землі, на якій втрачено врожай овочів через руйнування Каховської ГЕС та підтоплення. Але йдеться не більше, ніж про 20 соток. Подробиці виплат в ефірі марафону розповіла Олена Піскун, директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації. За словами Олени Піскун, одразу після затоплення на території області були обстежені земельні ділянки та домогосподарства. Їх зафіксовано 748 у 5 громадах. Після виходу розпорядження Кабміну стосовно компенсації департаменту виділено асигнування 59,2 мільйони гривень. Станом на 28 вересня 296 людей отримують компенсації на 9 мільйонів 755 тисяч гривень. Вперше до військкомату Дмитро Дмитрієв пішов разом із другом Романом 25 лютого 2022 року. Товариша із бойовим досвідом забрали до Збройних сил України, а Дмитра записали в резерв. Друг дитинства загинув через місяць після початку Великої війни. Через рік Дмитро став військовослужбовцем. Там з воєнкомату були ребята, які знали Рому, там і офіцери були, і младший состав був офіцерський. І він сидів такий і говорить: «Пацани, заберіть, я не можу нікому в очі дивитися. Ні однокласникам, ні друзям. У мене друг погиб, а я сижу». А у нього резерв закінчився 30 марта. Дмитро пройшов навчання у Британії, потім його підрозділ відправили на Донеччину, населений пункт Старомайорське. 2 июля вони вже були там, на місці. І десь числа з 6-7 він вже почав писати через день, що вони на виході. «Мама, мене через день не буде, я буду приходити, сам буду тобі, ну, писати. Нельзя нічого було розказувати». Він говорить: «Мама, устали». Дмитро Дмитрієв служив у 35-й окремій бригаді морської піхоти. Півтора місяці навчань у Британії та 24 дні на передовій. Він перестав виходити на зв'язь 21-го числа, а погиб 26-го. І от у мене вопрос к командуванню: де він був 5 днів? Тобто на виконанні бойового завдання, що їх навіть не міняли там, але він писав: «П'ємо воду із луж». 1 серпня Світлана почала шукати сина. Телефонувала по номерах, які залишив Дмитро, побратимам і одному з командирів. Без цих телефонів я зараз би стучала головою об стіну. Ми почали дзвонити, і от десь около 11 часов ми дозвонились Ярику. Це наймолодший з них був, 21 год. І я вже дзвонила не зі свого телефону. На мій телефон ніхто не відповідав. Може бути, у них були мої телефони, і вони не могли цього сказати. Позвонила Люба со своего. И тут взял Ярик телефон. Она говорит: «Ярик, здравствуй». И дает мне телефон. Я говорю: «Ярик, это Димина мама». «Что с Димой?» Он: «Я вам сейчас перезвоню, я сейчас говорю». А, нет, я вам завтра перезвоню, я сейчас говорить не могу. Думаю, ну, мало ли, да? То есть военная, ну, то есть не разрешаю. И буквально минуты через три звонят с другого номера. И звонит вот этот Стас. Номера его у меня не было. Гуменецкий. До сих пор помню его фамилию. И говорит: «Вы больше Диму своего не услышите и на связь не выйдете. Він загинув». Все. Про обставини смерті сина Світлані розповів побратим Дмитра. Нас пробували брати росіяни в
полукільце. Діма привстав із пулеметом для того, щоб їх якось злякати, відігнати. Така попитка мала бути. Але в цей час був чутний свист міни, нас плотно крили. І вийшло, що прильот прийшов саме в оцю наш бліндажик. Не в самий бліндажик, а де-то края бліндажу, якраз Діму склало, нагнуло. Зверху на йому був пулемет. Він прикривав всіх. Тоді всі вийшли, 300-ті всі вийшли, 200-ті залишився тільки Діма. І він каже, я живий, залишився тільки завдяки йому. Тіло Дмитра з окопа одразу забрати не вдалося. Це сталося через 3 тижні. 20 серпня Світлана була на процедурі опізнання тіла в одному із моргів Дніпра. До цього вдалося дізнатись лише номер тіла. Звісно, нас в морг, звісно, ніхто не повів. На комп'ютері всі фотки, всі там 8 фотографій. Я пам'ятаю, як зараз, в будь-якій вот этой позі. Сразу, звісно, ти просто не розумієш цього всього. А потім ти розумієш, що ти сюди їхав 5 годин, і тобі треба максимально зрозуміти, он это или не он. Неопізнане тіло Світлана описувала фахівчині, яка підтверджувала її слова про зріст, вік, вагу тощо. От по улыбке, от просто от закрити глаза і представити цю улыбку, це он. По улыбке, точно он. Вперше ДНК Світлана здала 5 червня. В морзі попросили зробити це ще раз. На результати чекати ще 2 місяці, говорить жінка. В разі підтвердження зможе поховати сина в рідному Миколаєві. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Сучасний модульний будинок отримала родина Анастасії із селища Котляреве Шевченківської громади. Говорить, проживатиме в ньому разом із 2 дочками. У нас, в принципі, були не прильоти, а більше як волна. Тобто прильоти були прямі до сусідів, у нас були волни. І їздили на гору, так рані гору, і там був прильот. Криша, то, що стріляли, бахало, тобто дах трохи сіпав. І виходить, що плюс пошкоджені вікна були, двері. Я переїду, виходить, з понеділка вже тут будемо з дочками проживати. А повністю, фактично, щоб взяти повністю будь, то з ноября, початку ноября. Тобто кінця октября, початку ноября. Внаслідок бойових дій втратила своє житло жителька Шевченкового Зоя. Жінка розповідає, тепер житиме з чоловіком у модульному будинку. Попав снаряд. Його як то кажуть, верхній етаж повністю знесло, а нижній завалився. Він тече, тому що криші нема, криш повністю. Всі ці плити лежать на землі. Так що як дощ, то там дуже тече. Дуже задоволена, і що там буде те, все, що треба, навіть якби і не було, все одно свій куток. І хочеться бути, як то кажуть, чувствувати, що я вдома, у себе вдома, сама, не у чужих людей. Нам однаково, що тут зимувати, що тут, де ми зараз живемо, там вікон немає. Модульні будинки оснащені усім необхідним для проживання, розповідає Артем Ващеленко, керівник гуманітарного штабу «Центр підтримки бізнесу». Тимчасові помешкання профінансовані партнерами із Бельгії. Ми встановлюємо перші з запланованої серії модульні будинки. Хочу зазначити, що це повнокомплектні сучасні модульні будинки, які мають і санітарну зону, ванну, туалет, відповідно мають і кухню, мають ліжка, вони повноцінно обладнані, утеплені, мають електричне опалення, мають підігрів води, мають плиту для того, для повноцінного проживання людини, яка втратила житло. Вартість одного – це в еквіваленті 12,5 тисяч доларів. Це повний комплект, ще раз включаючи все обладнання. Загалом в Шевченківській громаді пошкоджено та знищено більше 2700 будинків, повідомив голова громади Олег Пилипенко. Отримали модульні будинки 2 родини, які втратили житло через бойові дії, де є люди похилого віку або діти та родини військовослужбовців, розповідає Артем Ващеленко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. 5-річний Руслан разом з іншими дітьми слухає правила рухливої гри. На годину спілкування його привела мама Зоя. Жінка каже, для сина дуже важливе спілкування з однолітками. Згадує старий формат, коли дитина була в дитсадку з 8 ранку до 5 вечора. Зараз 2 години – це, звісно, мало.
це для мене, так як я живу наприкінці села, то поки я його приведу півгодини, потім не встигла привезти, треба вже йти забирати. Я дуже сподіваюся, що ще я його в школу буду віддавати, мабуть, всім, що ще ми походимо до нашого садочку. Привела на годину спілкування свою доньку і Тетяна. Дітям потрібне це спілкування, дуже потрібне. От діти вдома сумують. Вона приїжджає додому, мама, я поїду до Богдана. Богдан живе аж на тому боці села. Ну, везе, бо вона хоче гратися. Оскільки дитсадок був пошкоджений внаслідок російських обстрілів у 2022 році, заняття з 1 квітня 2023 проводять в приміщенні будинку культури та поблизу нього. На випадок повітряної тривоги поряд є сховище, розповідає директорка дитсадка Людмила Соколова. Тричі на тиждень, кожного дня, понеділок, середу, п'ятницю, о 10 до 12 години у нас ідуть спілкування з дітьми та консультації для батьків. Основа таких годин спілкування – розвиваючі вправи та ігри. Зараз у нас 16 діток, одна різновікова група. По селу 36 діток. Так що якщо наш садочок відбудують, от, можна буде відкрити дві групи. Жінка показує, який вигляд має дитячий садок після прильотів. Тут у нас було дві горки ігрові, стояв там батут. На жаль, його немає. От, діток приводили сюди, дітки тут гралися. Каже, нині стоїть питання відновлення закладу, в штаті якого 7 працівників. Зокрема, його оглядали представники різних благодійних організацій. Внаслідок збройної агресії Російської Федерації збитки, які понесли заклади шкільної освіти Чебурашка Білозірського старостату, налічує більше 2 мільйонів. Зверталися, зокрема, до районної та обласної військових адміністрацій, говорить начальниця управління освіти Первомайської селищної ради Ірина Лукашевич. Від імені Первомайської селищної військової адміністрації, від імені відділу освіти написали листи і клопотання про те, щоб нам виготовили проєктно-кошторисну документацію, яка коштує досить таки дорого, і врахували те, що ми можемо в закладі дошкільної освіти Чебурашка розмістити заклад загальної середньої освіти, перші 9 класи, так би мовити, саме Білозірського ліцею, для того, щоб об'єднати саме освітній простір. Робота над створенням документації нині триває. Ірина Лукашевич каже, з огляду на доцільність, краще першочергово відновити саме дитсадок, а не ліцей, який так само був пошкоджений. Там немає спортивної зали в ліцеї, тобто є пошкодження велике, тим більше там відбулася пожежа за цей час. Треба опалення, і треба світло, і треба умови. Тому і в першу чергу це повинно бути укриття. І тому, щоб відремонтувати ЗДО, коштів потрібно трохи менше. Станом на 28 вересня 2023 року в Первомайській селищній громаді серед 9 дитсадків пошкоджені 6, ще 3 зруйновані. В дистанційному режимі працюють 3 заклади, серед яких і Білозірський. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.